слава проходите, Господу. Давайте проходите. Ще більше слава відомо Богові за кожну людину, яка вступила в завіт із ним. Слава нашому Господу. Слава Богу. І ми помолимося за слово, яке перед нами. Господь, ми дякуємо тобі за те, що сьогодні ми можемо бути в твоєму домі і можемо чути твоє слово. Хай воно проговорить до нашого серця і скаже саме те, що нам потрібно прийняти, почути і застосувати. Помаж це слово Духом твоїм святим і говори з нами в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я радий вітати усіх сьогодні на цьому прекрасному служінні. Вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн прямо зараз, або тих, хто будуть дивитися служіння в записі. Хай Бог благословить сьогодні кожного. Я думаю, що всі ми погодимося, що сьогодні ми живемо у непростий період. І якщо взагалі подивитися на те, що випало на долю нашого покоління, то чого тільки ми з вами не бачили, чого тільки не переживали. Ми бачили розпад величезних держав, можна навіть сказати імперій. Ми пережили не одну фінансову економічну кризу. Ми пережили стільки політичних потрясінь, що вони вже перестали здаватися нам потрясіннями. Ми стали свідками величезної пандемії, яка охопила всю планету. І ось сьогодні ми знаходимося в такому переживання, напруження, як країна, як народ, молячись, благаючи Бога про захист від будь-якого роду військової агресії і провокацій. Я, розмірковуючи над цим, просто задався запитанням. Я подумав, Господи, а що з всього, що ми пережили, по великому рахунку, найстрашніше? Що найбільше лякає людей? І когось лякає бідність, це правда. Когось лякають хвороби, це правда. Когось лякають війни і військові чутки, це теж правда. Але номер один в переліку усіх страхів, які є і були в історії людства на нашій планеті, завжди стояв страх смерті. І сьогодні тема моєї проповіді – не час помирати. Біблія каже нам, що є час народжуватись, є час залишати цю планету. Однак дуже гірко, коли смерть приходить невчасно. Дуже гірко, коли смерть приходить передчасно, і людина могла би жити. І смерть приходить в результаті того, що робить диявол, який прийшов вкрасти, вбити і погубити. І сьогодні моє слово, друзі, для всіх нас – не час помирати. Не час помирати до того моменту, коли це буде логічним, здоровим і благословенним Богом для переселення у прекрасну вічність із ним. І не час помирати, якщо людина не пізнала Господа, якщо вона не почула про нього, якщо вона не зустрілася з ним. Бо хоча номер один в списку страхів у Всесвіті, на нашій планеті, займає страх смерті, я вам скажу, смерть – це все ж таки не найстрашніше. Бо після смерті, Біблія говорить, нам є ще друга смерть – вічне розділення з Богом. І в той час, коли сьогодні ми переживаємо, щоб не почалася війна, бо не час помирати молодим хлопцям, не час помирати молодим дівчатам, не час помирати їхнім батькам раніше, ніж треба, від серцевих нападів і переживань, а що там буде з моїми дітьми, ми можемо сказати сьогодні, ми говоримо це в духовний світ, ми проти, не час. Але при цьому всьому, друзі, поруч із нами помирають десятки, сотні, тисячі людей, на чиї смерті ми можемо навіть не звертати увагу. Бо на війні ці речі відбуваються гучно. А поруч із нами ці смерті, які мають своїм наслідком і вічну смерть у пеклі, відбуваються тихо. Люди ешелонами, так би мовити, на такому конвеєрі уходять в пекло, і ми можемо інколи навіть не звертати на це увагу. Ми сумуємо, коли людина помирає, але інколи не усвідомлюємо, що найбільший смуток починається після її смерті. І якщо ще в політичних моментах щось може вирішити дипломати, президенти, представники міжнародних організацій, то в цій сфері єдині, хто можуть мати вплив і рятувати людей, друзі, це ми із вами, це християни. В цій сфері ніхто, якщо не ми. Мені так сподобалося, недавно почув, не знав цього випадку, що колись у Біллі Грема запитали, йому сказали, чому при твоєму авторитеті, при твоїй репутації тобі б не піти на президентські вибори? Ти міг би виграти вибори президента Сполучених Штатів і стати лідером найбільшої, ну або найпотужнішої країни світу. На що Біллі Грем відповів? Він сказав, вибачте, я просто не готовий до такого пониження в статусі. Я євангелист. І те, чим я займаюся, набагато важливіше, бо воно впливає на цілу вічність. Отож, друзі, не час помирати. І Слово Боже говорить, це стартова точка, від якої я хотів би відштовхнутись і до якої ми прийдемо в кінці. Рятуй тих, кому загрожує смерть. Невже відмовишся від приречених на страту? В російському перекладі «спасай взятих на смерть, і неужелі откажешся от обречених на убієнє?» Відповідь за нами – а сьогодні ми подивимося на просту, дуже відому, навіть дітям відому біблійну історію і візьмемо з неї кілька висновків для себе, подивившись на кілька запитань.
Отож, перше запитання, яке я хотів би озвучити, перш ніж прочитаю Боже Слово, і по цьому запитанню ви вже зможете здогадатись, про якого біблійного героя піде мова. Недавно ми його також на проповіді згадували. Перше запитання – іти чи тікати? Іти чи тікати? І мова тут зовсім не про шляхи відступу, про які, можливо, хто вже зразу подумав, ага, це значить зараз буде іти чи тікати, мова буде йти про те, що робити у випадку, коли раптом розпочнеться війна. Я недавно був у Івано-Франківську і виставив фотографію, що я служив в цьому місті, і одразу знайшлися люди, які поцікавилися, чи це я часом не шукаю собі запасний аеродром. Десь там в Карпатах Криївку, може, вже собі викопав якусь, і вже десь буду там ховатися. Ні, браті і сестри, в жодному разі. Іти чи тікати стосується нашого покликання. Давайте ми подивимося на книгу Йони, перший розділ, і прочитаємо декілька перших віршів. Було Господнє слово до Йони Амітаєвого сина такого змісту. «Вставай і йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу. Та Господь здійняв на морі сильний вітер, і почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого Бога, а щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув. І тоді підійшов до нього капітан корабля і, розбудивши, сказав йому, «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога. Може, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». Іншими словами, може, ще не час нам помирати. Що це за історія? Більшість із нас прекрасно знають сюжет, і ми всі пам'ятаємо про те, що неслухняний пророк Йона, коли Бог сказав йому іти в Ніневію, в напрямку північного сходу, він відправився в напрямку на захід. Бог посилає його в Ніневію, це приблизно 800 кілометрів на північний схід, територія сучасного Іраку. Іди туди і проповідуй в цьому місці. Йона сідає в корабель, пливе через все Середземне море, щоб відправитися в Фарсіс, в українському перекладі називається Таршіш, це місто на території сучасної Іспанії. Одним словом, пророк неслухняний, після цього буде буря, після цього буде черево кита, нам це все відомо. І я думаю, що частині з вас також відомо, зрештою, і чому Йона не хотів туди йти. Мова йде про те, що Ніневія була одним із найбільших міст того часу. В Біблії сказано, що там жило 120 тисяч людей, які не вміли розрізнити правої руки від лівої. Тобто це, скоріше за все, були діти такого дуже юного віку. І тому соціологічно можна припустити, і дехто так вважає, що там було більше як півмільйона всього разом населення, можливо, навіть до 600 тисяч. Це було одне з найбільших міст того часу, можливо, навіть найбільше. Височенні мури, 40 метрів в висоту. Широченна це була ця стіна. 20 метрів вона була настільки широкою, що по ній їздили колісницями. Ніхто не міг на них напасти, і здавалося, що вони всесильні. Але при цьому самі вони нападали на дуже багатьох людей. Асирійці прославилися як дуже жорстокі завойовники. Вони розпинали людей ще до того, як хрестом почали користуватися римляни. Римляни запозичили хрест як зброю або хрест як знаряддя страти саме у асирійців. Вони знімали з людей шкіру заживо. Вони, коли брали людей в полон, пробивали їхні губи гачками і не в кайданах їх вели у полон, а на мотузці, яка була закріплена за гачки в губах. Тобто людина стояла перед вибором порвати собі обличчя чи при цьому, коли спробує втікти, чи просто підкоритися. Це були просто, на сьогоднішній день, можна сказати, були абсолютні терористи, які нічим не рахувалися, ні Бога не боялися, ні людей не соромилися. І ось Йона, країна якого, Ізраїль, подібно з усіма навколишніми народами, страждає від цих набігів, страждає від цих нападів, він отримує таке повеління – іди в Ніневію. Ми сьогодні, коли це читаємо, то ми можемо так подумати, і так на недільній школі дітям розказують, Йона, неслухняний пророк, Господь сказав, він не послухався. І ми читаємо вже, маючи певне якесь упередження щодо Йони. Ай-яй-яй, який ти поганий. Але євреї, які читали цю книгу на той час, вони ототожнювали себе з Йоною абсолютно. Тому що будь-якого єврея постав на його місце і скаже, іди проповідуй в Ніневію. І він би сказав, куди, в Ніневію? Та ви що? Щоб ви розуміли, піти тоді проповідувати в Ніневію – це те саме, що в часи Другої світової війни, коли євреїв спалюють в концтаборах, коли їх переслідують, коли їх вбивають, якомусь євреєві Бог говорить, іди проповідуй в Берлін, в ставку Гітлера, розумієте? Стань перед Рейхстагом і проповідуй для них.
Йона розумів, що це загрожує його життю, і він більше того хотів, щоб Бог наказав Ніневію, а не щоб Ніневія каялася. Його не цікавило покаяння Ніневії, він жадав Божої правосуддя, Божої справедливості. Це те, що ми, в принципі, більш-менш про цю історію знаємо. Але недавно я побачив один момент, якого раніше не зауважував. А що це було за місто, з якого відправився Іона у свою подорож на кораблі? Біблія каже нам, що це місто, в українському перекладі воно звучить як Яфа, в російському Іопія. Це було місто, яке знаходилося прямо на узбережжі, портове місто, і саме там він заплатив за свій проїзд, саме там він зійшов на палубу. Я почав якось розмірковувати над цим і думаю, десь воно ще в Біблії мені попадалося це місто. Десь я ще чув про Іопію. І я, знаєте, в пошуках своїх дійшов до книги «Дій», і виявляється, в цьому самому місті, у тій самій Іопії, в тій самій Яфі, пізніше, через декілька століть, буде випадок ще з одним чоловіком, якого, до речі, Ісус називав Симон, син Іонін. Син Іонін, ми ж зараз вернемося до того, що це може означати. Симон, син Іонін, якого ми більше знаємо як апостол Петро, в діях апостолів, знаходиться в місті Іопія, піднімається на дах, поки йому готують їсти, і там бачить видіння. І ті з вас, хто регулярно читають Біблію, напевно, пам'ятають цю історію. Йому з неба спускається така посудина чи полотно, там багато різної живності. В основному це були тварини, які нечисті були. І Бог йому каже, заколи і їж. А Петро відповідає, я ніколи такого не робив, це неправильно. Закон говорить, що не можна їсти нечистих тварин. І врешті це повторюється кілька разів, Бог каже, що я очистив, не вважай нечистим. І ми з вами знаємо, що цей символ для Петра, те, що він побачив, ще раз на секундочку, увага, в Іопії, те, що Бог йому показав там, було знаком для нього, що він має йти і проповідувати Євангеліє не тільки євреям, а язичникам. Бо він бачить це видіння, а вже до нього з дому Корнелія слуги йдуть, щоб його туди привезти, запросити, і з цього почнеться покаяння язичників. Так от подумайте, дивіться, яка цікава паралель. За 800 років до того пророк Іона в місті Іопія, точно в тому самому місті, відмовляється від проповіді язичникам, бо вони недостойні, і вони грішні, і вони беззаконники. І вибирає шлях, в якому говорить Господу ні. В тому самому місці, через 800 років, Бог робить зовсім інше. І тепер інший чоловік, якого називають сином Іони, робить вибір і говорить Господу так, і здається, капітулює в своїх переконаннях, і йде і проповідує язичникам. Я задав питання, сказав, Господи, а чого ти називав Петра Симоном, сином Іоненим? Що його батька звали Іона? Цілком можливо, але в нього був брат Андрій. Так от про Андрія ми ніде не бачимо, що Ісус до нього казав. Андрій Іонович. От звертався до нього так. Чи Андрій син Іони? І тому є таке припущення, що так як Христос, він мав певне почуття гумору, от він навіть давав людям такі, ну не те, що прізвиська, а, скажімо так, такі певні титули своїм апостолам, то які мали значення стосовно їхньої чи характеру, чи ставлення, стосовно їхньої історії. Наприклад, він назвав Якова і Іоанна, своїх апостолів, синами Громовими. Ну, коли їх назвали синами Громовими, це ж не значить, що їхнього батька звали Грім, правда? Тобто, просто він так назвав, бо це відповідало їхньому характеру. І є така версія, вона дуже мені цікава, що Петро, він був названий сином Іони, тому що Ісус заздалегідь його попереджав, що в нього будуть подібні виклики, як були в пророка Іони. Один із них, що він подібно, як Іона, пішов проти Бога, а потім отримав другий шанс. Що так само Петро, буде момент, він відречеться від Ісуса, і він отримує другий шанс. І, можливо, частково це співпадає з тим, що в тому самому місті, в цій самій Іопії, Іона зробить одне рішення, а Петрові доведеться робити інше. Я хотів би сьогодні звернутися до нас. А де наша Іопія? Де в нас те перехрестя, на якому нам треба зробити вибір? Погодитися з Божим покликанням чи його відкинути? Прийняти те, що Бог посилає мене до ось цих людей? Чи відвернутися від цього, зробити вигляд, що я Господа не почув? І почати, як Іона, тікати від Божої присутності? Знаєте, мені часто згадується ця історія, я ще з дитинства її пам'ятаю, розказувала нам, що одна дівчинка отримала від Бога явний поклик на місіонерство. Молода дівчина, вона будувала свої плани, хотіла заміж, вже бачила своє красиве весілля, свою кар'єру, свій розвиток. І раптом Бог говорить їй, я кличу тебе на місіонерство. І якимись особистими моментами навіть, можливо, доведеться пожертвувати. Вона внутрішньо противилася цьому і прийшла до пастора і каже пастору, каже, пастор, мене Бог кличе на місіонерство. О, прекрасна сестра, давай я тебе благословлю. Ні, не треба мене благословляти. Ви мені розкажіть, а можна якось цього уникнути?
бо Бог мене кличе, а я не хочу, тому що в мене є свої плани, свої задуми. На що пастор відкрив їй вже згадану історію про Петра, про те, як він був в Іопії на даху, і про те видіння. І перше, що сказав Петро Богові, коли Господь сказав, заколи і їж, він сказав, ні, Господи. І от пастор каже цій дівчині, каже, я даю тобі тиждень на роздуми. Береш це місце писання і приходиш до мене через тиждень, і одне із двох слів ти маєш закреслити. Або слово «ні» і лишити слово «Господи». Або закреслити слово «Господи» і лишити слово «ні». Бо «ні», «Господи» – це слова, які не можуть йти в одному реченні. Якщо він Бог, то йому не можна відповідати «ні». Якщо він Господь, тоді закресли своє «ні». Якщо він для тебе не Господь, тоді вибери своє «ні» і признай, що насправді він не хазяїн твого життя. Ти сама розпоряджаєшся собою, а не слухаєшся його. Бідолашна пішла додому, проривала, проридала цілий тиждень. Коли прийшла наступного разу, то та сторіночка з 10-го розділу дій апостолів була мокра. Знаєте, така як поморщена папір буває, коли волога на нього потрапляє. Показує пастору і все-таки закреслила своє «ні». Олівцем перекреслила і каже, здаюся. Чому? Бо я розумію, якщо Бог кличе, і він воістину для мене Господь, то я маю йому підкоритися. Отож, друзі, запитання до нас. Куди Бог кличе тебе? Питання – іти чи тікати? Вибір за тобою. Уникати того, до чого Бог тебе побуджує. Можливо, твоя Іопія, там, де тобі треба прийняти рішення, це розмова з твоїми сусідами, це розмова з твоїми колегами по роботі про Бога, це зустріч зі своїми рідними і близькими. Можливо, знайти і згадати своїх старих однокласників, одногрупників з інституту. Можливо, це розмова з людьми, яких ти знаєш, а можливо, це зустріч буде з людьми, яких ти поки що не знаєш, але Бог зведе ваші дороги. Так чи інакше, скажи Господу «так», не говори йому «ні». Між «ні» і «Господи» вибирай Господа. І коли ми про це говоримо, ми плавно переходимо до другого запитання. Окей, я згідний, я піду, куди Бог мене пошле, але про що мені говорити? І переходячи до цього другого пункту, я буквально кілька слів лише скажу про саму історію Йони, яка відбувалася з ним далі, після того, як він відплив, потім, як ми знаємо, почалася буря, він опинився в череві кита. І ось тут багато скептиків, вони сперечаються і кажуть, ну от бачите, в череві кита, а ви що, християни, біологію не вчите? Ви не знаєте, що в кита така глотка вузька, що людина туди й не може пройти? Ви кита бачили? В кита такі зуби, що він пропускає тільки, як через сито, тільки воду пропускає, а планктон зберігає. Ну як кит може ковтнути? Тоді, як насправді, це називається читали-читали і не дочиталися. Тому що, якщо подивитися в оригіналі, то те слово, яке на російській мові в 1872 році при синодальному перекладі було підібрано як кит, ну, бо на той час це було найбільш зрозумілим. В оригіналі стоїть слово «велика риба», стоїть слово буквально «велике морське чудовисько» навіть, таке, «велике морське створіння». Тобто це міг бути не кит, це міг бути кашалот, в якого глотка ширша, це могла бути китова акула і так далі, і тому подібне. Тоді кажуть, окей, добре, добре, а тоді покажіть, як же ж він міг 3 дні вижити там в череві до того створіння? Як же ж можна було там дихати? Як там можна було взагалі залишитись живим? У мене 3 варіанти, як Йона міг вижити в череві кита. Перший варіант. Йона міг вижити в череві цієї риби, тому що, можливо, дійсно є в природі така риба, де це можна зробити. От. І на сьогоднішній день є деякі варіанти, що в деяких таких великих морських створін є 2-камерні шлунки, де можна дійсно поміститися і де є навіть запас повітря, яким можна було би дихати. Тому цілком можливо, що це було просто природньо можливо. З іншого боку, другий варіант. А чому ми не можемо допустити, що Бог, який створив світ, який говорив морю розступатися, він надприроднім чином зробив можливість Іоні там вижити? Надприродньо. Отдав йому можливість на цей період часу дихати без кисню, наприклад, і споживати інші гази якісь. Я не знаю, умовно. Але чому не допустити, що Бог надприродньо зберіг його життя? Ну і є третій варіант. І він для мене такий... Я дуже обережний з цим, але недавно, коли я почув його від одного дослідника, це мене зацікавило. Один проповідник сказав, каже, а чому ми не можемо подумати, що Іона не вижив у череві кита? Що він дійсно помер, але потім Бог його воскресив. Питання, як Іона міг там вижити? Можливо, ніяк, але Бог міг його воскресити. І натяк на те, що це можливий сценарій, я не буду стверджувати, Біблія нам прямо цього не каже, але є натяк у Новому Заповіті. Ісус Христос говорить, що вам не дасться іншого знамення, окрім знамення пророка Іони.
Бо так само, як Іона був в череві кита 3 дні і 3 ночі, так само син людський буде у серці землі 3 дні і 3 ночі. Питання, а син людський як зайшов в серце землі? Він помер, його поховали, і він вийшов з могили на 3-й день. Цілком можливо, що Бог просто взяв та й воскресив Іону і провів його через ці речі подарував йому життя і воскресіння. Бо в будь-якому випадку Іона є прообразом воскресіння Господа Ісуса Христа. Тільки Іона опинився в своїй плавучій могилі за власним рішенням і за власний непослух. А Христос взяв на себе наші непослухи і наші гріхи. Іона був виплюнутий цією рибою на берег для того, щоб отримати особисто другий шанс. А Христос зійшов в могилу, а потім воскрес, померши за наші гріхи, для того, щоб подарувати другий шанс кожному із нас. Тим не менше, вернімося до запитання, про що говорити. І так Іона після кита, після цієї риби, він вибирається на берег, долає шлях до Ніневі, і дивіться, що відбувається далі. Йони, 3 розділ з 1-го вірша. Після того до Йони вдруге було слово Господнє такого змісту. «Встань і йди у велике місто Ніневію і провіщай у ньому застереження, яке я тобі доручив». Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. Ніневія ж вважалася у Бога великим містом на 3 дні ходи. І почав Йона ходити вулицями міста, скільки можна було пройти за 1 день. І проповідуючи, говорив, через 40 днів Ніневія буде зруйнована. Ніневітяни повірили Богові від найстаршого до найменшого. Оголосили піст і одяглися у веретища. Ця вістка дійшла до царя Ніневі, і він встав зі свого трону, зняв із себе свою царську мантію, одягнувся у веретище і сів посеред попелу. Він звелів оголосити в Ніневії постанову царя і його вельмож, наказуючи, жодна людина і жодна тварина, воли й вівці, не повинні нічого їсти, не пастися і не пити води. Нехай буде веретище на людях і худобі, і нехай щиро волають до Бога. Хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних вчинків своїх рук. Хто знає, може якраз Бог зглянеться і відверне від нас свій палкий гнів та обурення, і ми не загинемо. І так Йона йде до Ніневії, він починає там проповідувати. І що ж він говорить? Він звіщає їм суд і покарання. Всього 5 слів. Які в єврейській мові стоять в цьому тексті, Ніневія через 40 днів буде знищена. І він проголошує це, проголошує, аж доки це не справляє на людей враження. Покайтеся або помрете. Така традиційна, старозаповітня проповідь з закликом до покаяння. Її ще дуже вдало виразив Екклезіаст, в російському перекладі сказані такі слова: «Не предавайся гріху і не будь безумен, зачем тобі умирати не в своє время». Ну от не час тобі помирати зараз за свої гріхи. Повертайся до Бога. Це була проповідь Іони. І ця проповідь, як я вже сказав, виявилася ефективною. Однак чому вона виявилася ефективною? Адже ми знаємо, що Асирія – це люди досить грізні, досить небезпечні. Як вони послухали Іону? Ну уявіть собі, дійсно, в 1942 році, наприклад, єврея перед Рейхстагом, який кричить «покайтеся, німці, покайтеся, значить, за свої злочини, бо ви будете знищені». Та його самого знищать через 2 хвилини. Як Йона залишився живий в цій ситуації? Чому до нього прислухались? Я бачу тут 2 моменти. Знову ж таки, раніше я на них не звертав увагу, але побачив 2 моменти, які могли накластися один на одне і, по суті, дати Йоні можливість побачити сильний, великий результат. Перший момент – це обставини, які приготували Ніневію до покаяння. Коли ми дослідимо історію, то ми побачимо, що незадовго перед тим, як Іона прийшов в Ніневії було декілька великих потрясінь. В них було сонячне затемнення, яке їх дуже налякало. Після цього через декілька років була дуже сильна пошесть, моровиця, чума. І потім через 2 роки ще 2-га хвиля пошесті їх всіх накрила. І вони були настільки, скажімо так, предрозположені російською мовою, вони були настільки вже налаштовані, що залишалося тільки комусь прийти ще і додати до цього те, що зробив Іона, і вони почули, Ніневія буде знищена. А вони вже знають, що це таке. І вони, відповідно, були вже готові. Знаєте, друзі, дуже часто Бог нас до когось посилає, а ми навіть не підозрюємо про все, що він з цією людиною робив раніше, що він дозволив цій людині пройти, щоб ця людина відкрилася для Євангелія. Ми навіть не здогадуємося про це, але там були якісь обставини, там були якісь ситуації, там були якісь переживання, були якісь проблеми. І коли ми приходимо і говоримо людині про Ісуса, ми сіємо, но ґрунт готує Бог. Нам просто потрібно довіряти, що Бог не помиляється, що саме зараз, саме тут і саме так треба сказати. Однак другий момент, який стосується того, чого проповідь Іони була ефективною,
Це свідоцтво, унікальне свідоцтво, яке в нього було. Дослідники, знову ж таки, говорять, що у переказах єврейських згадується, що коли Йону риба виплюнула, то він, будучи у шлунку в розчині соляної кислоти, стільки часу отримав на собі певні пошкодження, що на ньому лишився слід після перебування в череві кита. Зокрема, так кажуть, що його шкіра була як у альбіноса, тобто його просто вибілило після цього. І він прийшов і ось такий проповідував. Ну, уявіть собі, да? він три дні калатався в суміші морської води і соляної кислоти. І от він такий вибілений весь, добирається до Ніневії, як казав один мій знайомий, каже, якби я таке чудо побачив, я б теж покаявся. Ходить по цьому, по місту і каже, покайтеся, бо Бог вас всіх накаже. І, напевно, люди могли до нього підходити. Ну, якщо це дійсно так. Люди могли б до нього підходити і говорити, а ти хто такий? Я пророк, єврей, чту Бога, який створив небо і землю. Добре, а що з тобою було? Що це з тобою сталося? Хто це тебе так, жизнь, як тебе так потріпало? Що це з тобою, в якій білізні тебе викупали? А, то давайте я вам розкажу. Я до вас іти проповідувати не хотів. Я не хотів сюди йти, но Бог дозволив мені відплисти. Після цього я потрапив в кита, велику рибу. Після цього ця риба мене виплюнула, і я отепер до вас прийшов. Ви скажете, і для нас це нічого не значить. Но якщо ми подивимося знову ж таки в історію того часу, то місто Ніневія на своїй мові, на шумерській мові, буквально перекладалося, Ніневія – це місто риб. А головний бог, якому поклонялися ніневітяни, це бог Дагон. Єврейське слово «дах» також означає «риба». Бог Дагон, який був у формі риби. Вони поклонялися великій рибі. І коли Іона розказав їм цю історію, він показав їм, що мій бог, Яхве, бог Ізраїля, він сильніший за будь-яку велику рибу. І він використовує велику рибу як свій інструмент. І велика риба не змогла мене вбити, бо Бог їй не дозволив, от, і повернув мене до життя. І ось це свідоцтво, воно, знову ж таки, співпало з тим, що було потрібно цим людям. Слухайте, друзі, у нас у кожного є свідоцтво. У нас у кожного є те, що Бог зробив із нами, і, можливо, на нас навіть часом видно, що ми пережили. Отак, як по Іоні могло було видно. Все, що потрібно, ділитися цим свідоцтвом, говорити. Ти не знаєш ніколи, на який ґрунт впаде це посіяне зерно, можливо, Бог його вже підготував. І ти ніколи не знаєш, як твоє свідоцтво може співпасти з тим, що саме зараз людині потрібно. Ділися цими історіями, які Бог дав тобі пройти. Недавно, цьому році, мій син повертався від моєї мами, від бабусі, і від мами з татом, бабусі і дідуся, і вони посадили його в маршрутку, маршрутка доїхала до Києва, ну і ми так домовилися, що ну, водій наглядає за малим в дорозі, а мої батьки садять, а я тут зустрічаю. Зустрічаю я Святослава, він сідає в машину і кажу, ну як дорога? Він каже, тато, всю дорогу балакав з дядю, який сидів біля мене. Я говорю, а про що ти з ним балакав? Він каже, він виявився цим, як його, греко-римським священником. Я кажу, напевно, греко-католицьким, бо греко-римська – це боротьба така. А, ну добре, значить, греко-католицьким. Говорю, про що ж ти йому говорив? А каже, я його спитав, чи він священник. Він сказав, що він священник. Я сказав, що я теж віруючий. І ми з ним всю дорогу балакали. Я кажу, і як ви балакали? Ну, каже, я його почав розпитувати, як він, значить, прийшов до Бога. Почав розказувати про себе. Тато, розказав твоє свідоцтво, як Бог тебе зцілив. Розказав про нашу церкву. Сказав, де нас знайти в інтернеті. То, може, він, каже, вже буде проповіді наші дивитися. Я подумав, дитина, там 11 років йому було, чи 12, він здатний розказувати історії незнайомому дяді. Чого? Бо розказувати історії може просто дитина. Він просто розказав те, що він знав, що Бог тата зцілив від туберкульозу, що він ходить в хорошу церкву, що йому там добре. І ця історія дається легко. У мене, ну от я часом навіть дивуюся, якось разом ми їдемо теж в машині з дружиною, щось балакаємо про євангелізацію, про спасіння людей. Він ззаді нахиляється до нас і каже, а що ви це балакаєте? Тож, що такого тяжкого в євангелізації? Підійди до людини, познайомся з нею, поговори з нею, як в неї справи. Вона тобі розкаже, що в неї, як в неї справи, а потім скаже, що Ісус може їй допомогти. Серйозно? Так просто. А що? А я кажу, а як людина буде не готова, щоб Ісус їй поміг? Він каже, ну то все просто, що тут далі? Продовжуй дружити з нею, рано чи пізно буде готова. Я кажу, слухай, ти не хочеш замість мене на школі євангеліста попроповідувати? Ти так все так легко в тебе виходить. Але насправді, друзі, в нас в кожного є історія, яку ми можемо розказати людям, яким треба це почути.
І коли ми готові, то Бог може використати це в самий несподіваний момент. Я ще одну буквально свідоцтво розкажу, але яке дуже яскраво це ілюструє. Недавно чув це від одного пастора зі Сполучених Штатів, який, гуляючи по торговому центру, по великому такому шопінг-молу, раптово відчув внутрішній позив знайти спеціально відведене місце в цьому. В нього скрутило живота, і він в цьому торговому центрі почав ганяти, шукати, де ж тут туалет. Каже, ледве добіг, ледве встиг, вибачте за такі подробиці. Каже, залітаю в кабінку. Каже, тільки налаштувався на процес, як з сусідньої кабінки чую, приніс. Думаю, що приніс? Я приніс, але зовсім не те, чим готовий ділитися. Я думаю, що це відбувається? Хто там такий? Що він до мене говорить? А той приніс. І думаю, ну треба попробувати. Кажу, приніс. Каже, давай. Він каже, тільки я не те приніс, що ти просив. А що ти приніс? І він до нього доходить, що це наркоман, в яких зустріч, і ділер має йому передати наркотики там, просто вони так домовилися. І він каже, те, що я можу тобі дати запропонувати, це те, що Бог може тебе звільнити від наркотиків, бо Ісус любить людей і починає йому проповідувати. І він каже, я в яких тільки місцях не проповідував, і на сценах проповідував, і з кафедр різних проповідував, ну щоб з унітаза ні разу. А це, каже, був такий перший раз. І каже, він через цю перегородку помолився зі мною молитвою покаяння. Значить, Господь Ісус, повторяй за мною, Господь Ісус, прости мої гріхи, прости мої гріхи. Закінчились, той каже, то що, виходимо, виходимо. Виходять двоє з туалету, кожен зі своєї кабінки. І раптом цей наркоман, цей наркозалежний чоловік, він повертається до нього і каже, тю, так я вас знаю. Виявляється, що він колись був у цій церкві. Він колись ходив у цю церкву. І потім відступив від Бога. І цей чоловік каже, слухайте, ну я, звичайно, чув цю притчу про загублену овечку, що пастух де тільки її не шукає, ну щоб так мене шукати, то це точно Бог мене любить. Друзі, коли ми готові, коли ми заряжені, то Бог може використати нас в будь-якій ситуації. І третє питання, ми будемо готувати серце до молитви. Третє питання, а на що сподіватись? На що сподіватись? Або коли я розказую людині, коли я звіщаю, на який результат я очікую, що в моєму серці є стосовно цієї людини? Як ми бачимо, проповідь Йони досягнула феноменальних результатів, неймовірних результатів. Покаялося все місто. Ну, 500 000 людей, я думаю, покаялося мінімум. Можливо, навіть більше сотень тисяч людей. Якби сьогодні таке пробудження сталося, всі б зраділи, і кожен би тішився, що Бог його для цього використав. Але в Йони були свої претензії до ніневітян. Він вважав їх нечестивими, завойовниками. І замість того, щоб радіти, він сильно засмутився. Четвертий розділ говорить нам, Йоні це дуже не сподобалось. От хтось радіє, коли люди каються. Небеса радіють, а Йона розстроївся. Він обурився і розлютився. Він хотів, щоб вони були покарані. Він заволав до Господа, говорячи, «О, Господи, хіба ж я не говорив про це ще коли був у своїй країні? Тому я спочатку й тікав до Таршішу, оскільки знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тепер же, Господи, благаю, забери моє життя у мене, адже краще мені померти, аніж далі жити». Так я хочу це сказати, Йона, ну перестань, не час помирати. Що це за заявочки? «Краще мені померти». То ти хочеш, щоб померли ніневітяни, а Бог їх милує, їм не час помирати. Тепер ти кажеш, Господи, як ти їх помилував, то мене вбий. Не час тобі помирати. Є щось, що ти мав би зробити. І врешті закінчується це тим, що Бог дає йому урок. Вирощує над ним, Йона десь там сів на горбочку, спостерігаючи за містом, коли вже його вогонь Божий буде спалювати. І в цей момент Бог виростив над ним лопуха якогось, якусь рослину, і потім ця рослина всохла. І Йона дуже розстроївся, і виявилося, що йому рослину шкода, а людей не дуже. І дивіться, з чим закінчується ця книга. Тоді Господь сказав, ти жалкуєш за рослиною, над якою не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла, в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом? Говорить Боже Слово. Ніневію, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці і чимало худоби. Фактично книга закінчується запитанням. В кінці стоїть питальний знак. І ми не знаємо, змінив Йона своє ставлення, передумав Йона, поміняв він своє серце, чи він так і залишився в своєму озлобленні. Але далі відбувається щось цікаве. Після такого великого пробудження, після такого великого навернення людей до Бога, проходить 50 років, і асирійці знову нападають на Ізраїль. Тільки цього часу
повністю знищують всю країну. Я раніше думав, що книга Йони була написана після от того нападу на Ізраїль. Но історично-хронологічно напад на Ізраїль, руйнування столиці Ізраїлю, Північного царства, Самарії, відбулися через 50 років після цієї проповіді. І у мене питання, як так, що народ, який покаявся, так ревно покаявся, що був в пості, скинув цар навіть мантію свою, навіть худобу заставили поститися, вони через декілька, буквально десятків років, вони знову продовжують і повертаються до того самого. І весь Ізраїль, за який так ревнував Йона, буде знищено, і його народ буде забраний в полон. Як так? Після такого пробудження, а потім таке розчарування. Знаєте, що я побачив, друзі? Якби Йона мав правильне серце, то він би не просто лякав Ніневію своїми проповідями. Якби Йона мав правильне серце, він би хотів дійсно, щоб ці люди помінялися, то після покаяння він би був не на горбочку біля Ніневії, він би був біля царя в царському палаці або біля тих людей і казав їм, це добре, що ви покаялись, але далі вам треба робити ось це, ось це, ось це і ось це. І навчив би їх далі Божому Слову. А так я вам скажу, євангелізація була? Була. Покаяння було? Було. А наставництва далі не було. І через деякий час все вернулося на круги своя. Знаєте, історія Йони показує нам, що він не скористався шансом, який потім міг би змінити навіть долю цілої країни і його власної батьківщини. Маленький шанс, вплив на те, щоб помогти людям далі жити праведним життям, яке він втратив. І в результаті великі наслідки. Мені чомусь згадалася з цього приводу історія, коли це вже ділився нею на проповіді. Історія одного грузинського священника, його звати Давид Абашидзе, і він похований в нас на території Києво-Печерської лаври в Києві. Історики кажуть, що цей священик був наставником молодого хлопця, коли викладав у Тбіліській, тоді Тіфліській духовній семінарії. Це було на початку ХХ століття, чи наприкінці 19-го навіть. І цей хлопець, якого звали Йосип, він був дуже уважний до всього, чого його вчили. Він навіть писав вірші на християнську тематику, він звертався до Бога. А священик Давид, він був його наставником, він був його ментором. І потім так сталося, що на один рік його перевели в іншу семінарію, і цей хлопчик залишився без духовника. Його перевели в семінарію в Кутаїсі, і потім, коли через рік він повернувся, то побачив, що Йосип став іншою людиною. За цей час він заразився ідеями комунізму, марксизму. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, про якого Йосипа йде мова. Це Йосип Віссаріонович Джугашвілі, більш відомий нам як Сталін. І цей старший священик, він все життя жалкував про одне, що він втратив цей час, коли він мав бути поруч з цією дитиною, молодим юнаком, для того, щоб допомогти йому сформуватися. Бо тоді, можливо, б не було б того Сталіна, якого би ми всі знаємо. Не було б мільйонів репресованих, знищених, закатованих людей. Можливо, історія людства пішла б іншою дорогою через те, щоб було уділено час і достатньо часу від наставника до того, кого він наставляє. Історія Йони дає нам цей урок також. І сьогодні, друзі, коли наша проповідь називається «Не час помирати», я просто хотів би сказати, якщо Йона, проповідуючи у Ніневії звістку про суд і правосуддя, він побачив такий величезний результат, то сьогодні в Новому Заповіті, коли ми з вами проповідуємо вже не суд, а проповідуємо вихід через Ісуса Христа, проповідуємо Євангеліє, проповідуємо надію, проповідуємо, що Христос зціляє, спасає і визволяє, хіба не нам сьогодні звершити це заради допомоги людям? Хай Бог поможе нам в цьому. Давайте ми встанемо. І моя молитва сьогодні. Я хотів би помолитися разом із тими людьми і помолитися благословити усіх наших братів і сестер, які приймають сьогодні рішення не тікати від свого покликання, але на протязі цього тижня у нас в наступну неділю євангелізація, 27 лютого, день спасіння, служіння, на якому ми будемо молити за зцілення і звільнення. Сьогодні я хотів би помолити за тих людей і благословити тих людей, які приймають цей виклик, які говорять, я піду на цьому тижні, я буду проповідувати, я буду розказувати людям, я буду запрошувати, я поділюся своїм свідоцтвом, я буду довіряти Богові, що якщо Він мене кличе, значить Він вже там працював і Він вже там готував ґрунт для того, щоб це слово сіялося. І я потім, якщо потрібно, приведу цю людину на фуршет на другий день, коли вона покається після євангелізації. Потім буду з цією людиною поруч ходити на наставництво, щоб ця людина могла духовно утвердитися. Якщо сьогодні ви б хотіли отримати від Бога благословення і прийняти цей виклик, не стікати з Іопії в сторону Фарсісу, але прийняти виклик від Бога і запрошення від Бога стати учасником спасіння людських душ,
Я хотів би за вас помолитись. Пройдіть, будь ласка, сюди наперед, ми завершимо молитву. Всі, хто будуть евангелізувати, будуть запрошувати, будуть іти до своїх знайомих, до своїх рідних. Ви приймаєте сьогодні це рішення? Може, ви ще не знаєте, до кого ви підете? Може, ви ще не знаєте, з ким саме? Але ви перед Богом просто хочете сказати: я готовий, Господь, я не противлюся, я не піду проти Тебе. Ось я, той, хто хоче спасати приречених на смерть. Ось я, той, хто хоче спасати тих, від кого, можливо, відмовилися би інші. Ось я, Господи, я буду це робити. Я піду, я скажу, я буду молитися, я буду боротися за спасіння людей. Я не погоджуюся на те, що люди поруч зі мною йдуть в пекло. Я не погоджуюся на те, що вони втрачають свої шанси і, можливо, більше ніколи не будуть мати вороття і можливості змінити своє життя. Ось я, Господи. Ми можемо ще проходити, друзі. І прямо зараз вам вже роздають запрошення. Це запрошення, яке буде для вас таким символічним нагадуванням про те, щоб комусь його вручити протягом цього тижня. А більше, ще більше запрошень є у нас при виході у фоє, і ви зможете взяти, кожний абсолютно, не лише ті, хто вийшли сюди наперед, кожний зможе взяти і роздавати, запрошувати своїх друзів, рідних, знайомих або навіть зовсім незнайомих людей. Знаєте, ми це запрошення, яке ми взяли, ми просто піднімемо в знак нашої віри перед Богом, почнемо молитися. Господь, ми молимося во ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні молимося і ми благословляємо наших євангелистів, ми благословляємо тих, хто протягом цього тижня підуть, щоб благовістити Євангеліє. Ми благословляємо, Господь, кожного із них, щоб там, де ми прийдемо, Господь, Ти був разом з нами, і Твій Святий Дух дав нам слова, які потрібно сказати, показав нам людей, до яких потрібно звернутися, і благословив нас, Господь, зробити це так, щоб серце людини розположилося і вона прийшла на служіння. Во ім'я Ісуса Христа ми благословляємо це служіння, яке буде в наступну неділю. Хай воно буде наповнене багатьма людьми, які приймуть Тебе. Хай на цьому служінні буде велике покаяння. Хай на цьому служінні будуть чудеса і знамена в своєму зціленні, звільненні, в явленій перемозі Твоїй. Хай на цьому служінні, Господь, звершується Твоя воля. Ми просимо про це, наш Господь, і хочемо сказати сьогодні перед Тобою: ось ми не тікаємо, ми не ховаємося, ми не виправдовуємося, ми готові прийняти це запрошення від самого Тебе іти і благовістити Євангеліє. І ми віримо, Господь, що Ти благословиш нас. Ми віримо Тобі, Господь, що Ти нас поведеш. Дякуємо Тобі, наш Спаситель. Дякуємо Тобі, наш Бог. Дякуємо Тобі за все. І довіряємося Тобі во ім'я Ісуса. Амінь. І давайте ми Богу віддамо славу. Дякую вам, друзі, хто вийшли наперед. Ви можете повертатися на свої місця. Хай Господь благословить кожного. Перед нами ж тільки ще одна молитва, і поки люди повертаються, я хотів би звернутися зараз до тих, хто, можливо, прийшов сьогодні на служіння перший раз. Можливо, ви не перший раз в нашій церкві, але ви ще жодного разу не виходили наперед для молитви покаяння. А можливо, ви каялися перед Богом, але потім відступили, відійшли від Нього, і вам потрібно до Господа повернутися. Біблія говорить нам, що ворог, диявол, він прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Завдання диявола – нести в наше життя біль, страждання, розруху. Завдання диявола – нищити. Але Бог по своєму милосердю, Він хоче подарувати нам сьогодні шанс і можливість вирватися з цього порочного кола, коли ми самі намагаємося рішити свої проблеми і розібратися зі своїми помилками. Господь сьогодні пропонує шанс, бо Ісус Христос, Божий Син, прийшов у цей світ, щоб дати життя і життя з подостатком. Він прийшов, Він помер на хресті за наші гріхи, і тільки Він один може гріхи простити. Тому якщо сьогодні ти хотів би скинути з свого серця всякий гріх і попросити у Бога прощення, попросити, щоб Він тебе очистив, попросити, щоб Він поміг тобі почати життя з нового, з чистого листка, прямо зараз я хотів би помолитися за тебе. Якщо ти, можливо, вперше, можливо, не вперше, але ще не каєвся, можливо, каєвся, але відступив від Бога, я хотів би помолитися простою молитвою покаяння. Проходь, будь ласка, сюди наперед. З балконів, можете на балконі, спустися з балкону. Можете десь тут ближче, проходь. Можете під балконом, проходь. Іди до Ісуса Христа. Сьогодні Господь хоче простити нам наші гріхи. Ніхто не прощає. Люди не можуть простити дуже часто один одного. Я не маю влади прощати людські гріхи. Але Ісус Христос сьогодні хоче простити кожного. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що Він торкається твого серця, і Він говорить, тобі потрібно прощення, тобі потрібно покаяння, іди зараз до Господа Ісуса Христа. Люди ще проходять, давайте ми будемо аплодувати. Люди ще проходять, давайте ми будемо їх підтримувати. Іди до Ісуса. Тільки Він може змінити твоє життя. Тільки Він може дати тобі нову можливість. Тільки Він може тобі допомогти. Іди до Ісуса Христа. Іди до Ісуса. Він рятує від вічної смерті.
І Він дає повноцінне життя на землі. Тільки Ісус, тільки Господь. Ми вже будемо починати молитву, але, можливо, хтось ще не пройшов. Проходьте прямо під час цієї молитви. Проходьте, будь ласка. Бо це ваша вічність, це ваше життя, це ваш вибір. Моє завдання тільки запросити, але рішення приймаєте ви. А з тими, хто вже вийшли, я хотів би помолитися. Повторіть, будь ласка, ці слова зі мною, але скажіть їх, будь ласка, від всього свого серця. Давайте ми разом скажемо. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. Я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Бо сьогодні я приймаю тебе як свого Господа і свого Спасителя. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми благословляємо всіх, хто сьогодні покаявся. Благословляємо їх, щоб вони далі слідували за тобою. Благословляємо їх, щоб вони далі йшли твоїми дорогами. І просимо, бережи їх в твоїй руці. І хай через їхнє життя появляться твої чудесні переміни. І всі побачать, що сьогодні вони вже живуть із тобою. Ми їх сьогодні благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. І ми б хотіли з вами познайомитися, зробити вам невеличкі подаруночки. Тому дякую вам за ваше рішення. Під наші оплески пройдіть, будь ласка, до центрального фоє, де ми б хотіли з вами познайомитися і вас привітати. Давайте ще раз оплесками підтримаємо, поки вони проходять. Хай Бог благословить, та ім'я Господнє буде прославлено. Слава нашому Господу.